Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки. Слава Тобі, Господи. Йдучи до Єрусалима, Ісус проходив між Самарією та Галилеєю. І коли входив Він в одне село, зустріли Його 10 чоловік прокажених, які зупинилися віддалік. Вони гучним голосом говорили: «Ісусе, наставнику, помилуй нас!» Побачивши їх, Він сказав їм: «Підіть, покажіться священикам». І коли вони йшли, очистилися. Один же з них, побачивши, що зцілився, повернувся, гучним голосом прославляючи Бога, і припав лицем до ніг його, віддаючи йому хвалу. І це був самарянин. Тоді Ісус сказав: «Чи не 10 очистилося? Де ж 9? Чому вони не повернулися віддати славу Богові? Тільки чужинець цей». І сказав йому: «Встань, іди. Віра твоя спасла тебе». Слово Господнє. Слава Тобі, Ісусе. Слава Ісусу Христу! Чуємо сьогодні в літургії слова. Мова йде про важку хворобу, про проказу. І десь читав, що ця хвороба, вона зникла приблизно у 17-18 столітті. Сьогодні є якби якісь такі там аналоги цієї хвороби, щось там схоже, але вже називається зовсім по-іншому. І ця хвороба була дуже страшна, тому що там тіло вкривалося певними такими ранками. Ось, і навіть дивитися на цю людину було дуже-дуже неприємно. Ось, а особливо сьогодні, в наш час, коли 21 століття, і на кожному кроці тебе запрошують різні салони краси зробити твою зовнішність більш досконалою, щоб ти був ідеальний. Ось, то навіть якщо десь там будь-щось з'явиться, десь там на обличчі чи на тілі дрібненьке, то це вже часто сьогодні для людини може бути трагедія. Ось. І ця хвороба була дуже-дуже важкою, такою, дуже страшною і неприємною. І також були певні правила, які зобов'язували усіх, хто захворів на цю хворобу. Так, якщо в нього була якась підозра на тілі, то така людина повинна була підійти до священика, священик повинен оглянути цю людину і сказати, що їй робити далі. Якщо це була підозра, дійсно, що це є ця проказа, то людина тоді мусила виконати інші правила, які зобов'язували таку людину. Так? Тобто одіти спеціальний такий одяг, в якому ходили лише прокажені, і вийти за місто. Вийти за місто. Тобто свого роду такий карантин для людини, так, щоб людина не розносила і далі цієї хвороби, а була там у відлюдному місті і чекала б там, поки видужує, або що там далі має бути з нею. Ось також така людина, вона не мала права входити в місто. Місто, якщо ми говоримо про місто у ті часи, то місто це було місце, яке було обгорожене мурами. Так, якщо було просто якісь придорожні там будиночки, то це було село. І такі люди, хворі, вони мали право війти в село лише для того, щоб взяти якоїсь поживи, взяти якогось там хліба, не померти з голоду у тій пустелі. Ось. Але коли така людина наближалася до інших людей, то завжди повинна кричати
голосно вигукуючи, що я нечистий, нечистий, щоб люди, дивлячись на одяг, який символізував, що людина хвора, і чуючи, да, що людина хвора, то якось там сторонитися, щоб не захворіти. Ось. І потрібно було виконувати ці правила задля безпеки іншої людини, задля безпеки ближніх. Ось. І ці люди, які ми чуємо так, що 10 їх було, були на тому місці, де проходив Ісус, і побачили Його, і почали кричати. Не кричали вони, що вони там нечисті, бо Ісус і так бачив їх, але кричать: «Ісусе, наставнику, помилуй нас, помилуй нас». І це досить цікавий момент, тому що вони не вибігають, хтось перший, там, да, не біжить там: «Ісусе, мене першого чисти», так? А вони, їх 10, і вони всі разом просять Ісуса: «Помилуй нас, помилуй нас». Не просять за себе, не особисто за кожен за себе, а просять за нас, так? Що це значить? Це значить, що біда, так, трагедія, яка б вона не була, але вона об'єднує. Вона об'єднує, так? І, наприклад, десь, скажімо, в місці праці, там, де хтось там працює, переважно час від часу з'являється така людина, да, це як не правило, але час від часу з'являється людина, яку десь от я не можу переносити, да, яка мені якась, ну, неприємна, не хочу з нею бачитись, не хочу з нею співпрацювати, так, і стараюся десь там обійти її завжди, десь як зустріну, чи ще щось, чи як знаю, що мені з нею прийдеться сьогодні щось робити, то я буду старатися знайти якісь шляхи, аби тільки не працювати з нею, так, не зустрічатися, ось. Але коли в такої людини станеться якась трагедія, так, можливо, десь там з'явиться думка: так тобі треба, да, так тобі треба, бо ти таке якесь неприємне мені, так? Але це буде хвилина, пізніше з'явиться співчуття, так? Тому що людина переживає біду, переживає трагедію. І я, як людина, маючи, да, цю людяність в собі, то в цій трагедії буду єднатися, так? Це дуже гарно показало останні події, останніх років, так? Як була ця пандемія, всіх нас об'єднувало щось одне, так? Біда. Так, пізніше далі, складаючи іспит на цю вірність, на цю людяність, переживаємо війну, яка також показує, що, ну, ми не байдужі один до одного. Так, ми завжди можемо відкрити серце, завжди можемо допомогти, так, поділитися. Да? Там, телефонуємо один до одного, питаємось: як ти, що ти, чи в тебе є що їсти, може тобі чимось допомогти. Так? Тобто біда, трагедія, вона об'єднує. Біда і трагедія, вона затирає ці всі границі, затирає усе це часто, що я, як людина, сам собі будую. Так? Те, що будують мої якісь людські амбіції, без огляду на те, хто біля мене поряд. Так? Щоб підживити свою гордість, свій егоїзм. Так? А трагедія і біда, кривда, інші такі речі негативні, то вони це все стирають. Це все стирають. Людина тоді забирає усе це, що є людське, а повертається до того, що там є всередині, що Господь вклав в моє нутро. Ось, і цим керується тоді, так? Тоді якось по-іншому зовсім дивимося на життя. І це щось, ну, щось чудове, щось прекрасне. Так, що твориться така, якби, ну, інший погляд на людину, так? Інший погляд на людину, на її ситуацію. Хоча й перед цим я з цією людиною не міг, ну, взагалі нічого робити. Ось. Ці 10 просять один за одного. І цікаво, що між ними є там ці галилеяни і є цей самарянин. І одні з одними вони навіть не спілкувалися. Так, вони взагалі, ну, не хотіли мати нічого спільного з тими самарянами, а самаряни з галилеянами. Але як той хворий, то між ними немає поділів. Так. Їм байдуже. Їхні якісь там амбіції, їм байдуже, що і як. Так, важливо, що ти в такій самій проблемі, як і я. І ти мені можеш допомогти так, як я тобі можу допомогти. І вони спільно разом руйнують усе те, що набудовано людиною. Так. І разом приходять до Бога і моляться. Так. Цей самарянин просить за цих галилеян, і галилеяни просять за цього самарянина: «Господи, наставнику, помилуй нас, помилуй нас». Просять про це зцілення. Ну, Ісус любить усіх людей, так, незалежно що і як. Так, незалежно що і як, але дає зцілення це усім. В своєму великому милосердю, в своїй великій любові зцілює цих людей.
І вони пішли з радістю. Пішли з радістю кожен де там до свого дому. Ось, але далі виступає інший цей момент цієї подяки, так, що повернувся подякувати лише один. І тут цікавим є те, що ми, люди, то в нас оце відчуття подякувати, воно в нас завжди є присутнє. Так? Ми завжди дякуємо. І більше того, чим більше ми отримуємо, то тим більше якби в нас всередині з'являється це прагнення подякувати людині. Так? Наприклад, в когось з чоловіків да, зіпсувався автомобіль. Так, хай буде там якась запчастина, так. І він би сам ту запчастину замінив, але треба цю запчастину, і там шукає, і післязавтра потрібно десь там їхати до тещі чи куди. Ось, і він дзвонить там в один автосервіс, алло, доброго дня, зможете замінити мені там цю запчастину? Так, зможемо, але через тиждень. Ні, не підходить. Дзвонить далі, а ви можете мені замінити? Так, в кінці місяця, якщо бажаєте. Ні, не потрібно. Так, можемо замінити, але зараз немає цієї запчастини. І він дзвонить кругом, запитує, ну, треба, ну, дуже терміново замінити ті запчастини, бо післязавтра потрібно їхати. Ось. А тут кум до нього дзвонить, він дивиться, кум, ну що ще цей кум хоче, бере, алло, що там, куме? А він каже, ну що ти там, як? А кум він каже, що та не можу зремонтувати авто, зламалось мені там ця дрібниця, але далеко не заїду на цьому, якщо там не усунути цієї поломки. Так. І він каже, слухай, у мене є товариш, давай його запитаю, та й може він якраз тобі зробить. Так? Слухай, куми, я тобі буду такий вдячний. Подзвони, запитай. Так, кум дзвони. Через кілька хвилин каже, слухай, Петре, приїжджай, там, через 2 години тобі все зроблять. Куме, дякую тобі. Так, дяк. Бо хтось зробив добро. Так? Це яке тоді велика вдячність для людини, яка мені от в цей момент, коли мені так було потрібно, коли мені допомогла, так, чи, наприклад, там інша людина, жінки десь там, да, на роботі працюють, і хтось там каже, слухай, там, Лілічка, приходь до мене на день народження. Так, з радістю, а коли? Післязавтра. І вона вже думає, чекай, мені ж треба постригтися, там же ж будуть ці люди, так, куди це піти, в який салон краси? Дзвони, запитує, кругом зайнято, так. А тут колега по роботі каже, слухай, мала йти в перукарню, але, мабуть, не вийде мені, то треба, мабуть, відмінити замовлення. Давай я піду замість тебе, а тобі потрібно, будь ласка, так, то піде замість мене, я тобі дякую, так, дякую. Ось, чим більше людина отримує, то тим більше в неї вдячність. І це щось нормальне, щось таке, ну, звичайне, наше людське, так, ми завжди звикли дякувати, так. А ці люди, цих 9 чоловік, отримали чи не найбільше, так, що вони прагнули в той момент, але подякувати не повернулись, не подякували, повернувся лише цей один самарянин. Цей ворог, так, він повернувся. Це символ того, що Боже благословіння, Боже спасіння, воно для всіх людей. Так, для всіх людей, не тільки для якихось вибраних. Бо часто ці вибрані, на котрих якби можна було б розраховувати, вони можуть і підвести. Так, вони можуть і підвести. Ось. Тому ця подяка, вона в нас є. Однак часто буває, що ми якось, ну, звикаємо до цієї подяки, так. І забуваємо навіть так сказати десь там то дякую. Так? Наприклад, дуже гарно, коли в сім'ях є, сідають за стіл, там тато, мама, діти, так, і поїли. Вони всі готували цю вечерю, так. Там, наприклад, дочка, не знаю, салат там робила, син хліб різав, так? Мама там щось готувала, тато щось там робив. Усі спільно спричинилися до того, щоб зробити вечерю. І коли пізніше вже там повечеряли, розходяться, там встають, то завжди хтось скаже дякую. Так? Не хтось, а кожен скаже дякую. Один одному, так, подякую. Так? Однак бувають також такі моменти, такі сім'ї, де десь там мати півдня стояла біля тої плити, готувала, накрила на стіл, зробила вечерю, а там дитина в телефоні сіла, поїла, телефон поставила, втерлася, добре, мам, я пішов. Так? І ті мамі, ну, трішки, і ніби все добре, але так, от не вистачає, да? Ну, елементарно дякую. Тому що часом думається, що вже, ну, а що, не зрозуміло, що я вдячний? Ну, то я дякую, то що, да? Ну, добре, то випросили, то подякую, да? Ось, чи в таких дрібних справах часто буває це таке звикання, да? Дружина звикає до того, що чоловік їй робить одне і те саме, да? Чоловік звикає до того, що дружина робить, і це якби, ну, не треба вже це дякувати. Однак, час від часу варто навіть в цих дрібних речах вміти помітити і сказати це дякую. Воно додає такого, так, якогось ентузіазму. Навіть ми самі знаємо по собі, коли десь щось зробимо для когось і чекаємо, що хтось скаже дякую, да, ну, звичайне, а його немає. І десь там воно, ну,
ніби добре, але от було б добре, якби подякували. Або там часто можна почути, я там на роботі скільки всього роблю, я там та, а мені ніхто і дякую не скаже. Да? Ось якось так неприємно. Ось тому сьогодні варто також дякувати нашим рідним, близьким за ті дрібні речі, які вони для нас роблять. Так, бути вдячним, пам'ятати про цю вдячність. Найбільшою подякою для нас, для християн, найбільшим виразом вдячності для Бога, то це є оцей момент, момент Євхаристії. Так, коли ми приходимо і дякуємо Богу за усе те, що Він нам дав. Так. Хтось дякує дуже особисто там, за якесь зцілення, не знаю, за різні-різні такі речі. Так. А хтось приходить загально подякувати Богу. І варто дякувати Богу. Да. Моя присутність перед Господом, моя єдність з Ним, оце є найвищий і найбільший вираз подяки. Тому, дорогі, дякуємо Богу за усі ті дари. І також це слово нас вчить сьогодні, що в житті є, будуть або були моменти якісь дуже важкі, так, моменти такі хворобливі. Ось. І в цих моментах хворобливих важливо пам'ятати, що потрібно кричати до Господа. Господи, наставнику, помилуй, допоможи, рятуй. І Господь завжди зверне свій милосердний, ясний погляд на того, хто його благає про поміч. Амінь.